Дрес-код – вишиванка. У руці – червоне серце. У Чернівцях триває всеукраїнська акція «Донор у вишиванці». За своє життя адміністратор Чернівецького обласного центру служби крові 48 разів здавала плазму крові і 6 разів – кров. Потреба в донорській крові існує завжди, не дивлячись, яка це група крові, який резус. Як потім почуваєтеся після того? Чудово. Після кроводачі завжди настрій і стан завжди дуже добрий. А що було б порадити тим, хто вагається здавати кров? Порада така – не вагатися, приходити і здавати. Нічого страшного в цьому немає, тільки позитив і користь для здоров'я донора. У цьому кабінеті з допомогою спеціальної апаратури збирають плазму крові та тромбоцити, а в інших відбувається звичайний забір крові. Донорами можуть бути всі охочі після 18 років. Із собою потрібно взяти лише паспорт та, за наявності, флюорографію. Якщо немає, її зроблять безкоштовно. Для допуску до донорства проводять обов'язкові аналізи на гепатит Б, С, сифіліс та СНІД. У день здачі крові майбутніх донорів оглядає терапевт. Раз у рік стараюся здати кров. Приблизно четвертий-п'ятий раз вже здається. Чому включилися цього разу акцію? Тут декілька причин. Перша з них – це якась допомога, благородна місія, допомогти людям. Це реально якось душевно допомагає. Друге – це корисно для здоров'я. Це реально корисно в плані імунітету, читав про це. В окремій кімнаті донори можуть поласувати солодким чаєм та печивом, оскільки наче серце здавати кров не можна. Компоненти крові мають обмежений термін придатності, близько 20-30 діб тільки, тому постійно потрібно оновлювати. Київський обласний центр служби крові і Харківський таку подали гарну ідею, і ми долучилися також до такої акції «Здай кров у вишитій сорочці». Чим особлива, на вашу думку, ця акція? Гарним настроєм, святковим, багато посмішок, багато позитиву, і єднання, і патріотизм. У пані Ганни найрідкісніша четверта група крові. Сьогодні вона вирішила поповнити запас крові центру. Надзвичайно великий спектр захворювань і критичних станів, він потребує допомоги, а саме допомоги з боку вливання компонентів крові. Донорство – це не страшно, донорство – це корисно, донорство – це оновлення, донорство – це той момент, коли ти віддаєш частинку себе для того, щоб хтось мав шанс на ще один світанок. Акція «Донор у вишиванці» приурочена до Дня Незалежності. Триватиме до 23 серпня. Ксенія Вербовська, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».